Три. Доброго дня, шановна Херсонська громада. Херсонська міська рада працює, продовжує працювати. Ми забезпечуємо життєдіяльність нашого міста. Хочу звернутися до вас з приводу забезпечення продуктами харчування. Ми на сайті Херсонської міської ради розмістили карту магазинів, які працюють. Також ми збираємо на гарячу лінію, телефони якої розміщені на сайті, інформацію з приводу магазинів, працюють або не працюють. Прохання всіх мешканців повідомляти. Окремо хочу звернутися до власників аптек і магазинів. Всі магазини повинні бути відкриті, як і аптеки. Ті магазини і аптеки, які не будуть відкриті, вони будуть опечатані міською радою. І при необхідності ми з часом будемо вилучати звідти продукцію на потреби містян. Друге, стали відомі випадки, що деякі підприємці і магазини завищують ціни на продукти харчування. Даємо вам одну годину для того, щоб ви привели ціни в порядок до ринкових, які просто забезпечать вашу діяльність. В противному випадку та продукція, особливо хліб, на ціни, які будуть завищені, ми будемо у вас вилучати. Дякую.